Вітаю, друзі! Я Віталій Портаков. Відомий французький актор Жерар Депардьє назвав вторгнення Росії в Україну божевільним ексцесом російського правителя Володимира Путіна. Коли про такі речі говорить Депардьє, це, поза сумнівом, зовсім не та оцінка, яку дають інші світові діячі культури. Адже французький актор протягом багатьох років був прихильником російського президента, погоджувався з усіма його діями, навіть найбільш дикими. Після 2014 року, коли російські війська вторглися в Україну і окупували Крим і Донбас, Жерар Депардьє продовжував підтримувати Володимира Путіна. Більше того, він називав Україну частиною Російської Федерації. Тепер, як бачимо, Депардьє змінив свою точку зору, і це дуже не сподобалося у Кремлі. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков вже сказав, що Депардьє просто не розуміє ситуації, що зараз склалося. Якось дивно. Коли підтримував Путіна в усіх діях російського правителя, тоді розумів. А от зараз, коли перестав підтримувати, відразу перестав розуміти. У Державній Думі Російської Федерації вже пропонують відібрати у Жерара Депардьє ту власність, яку йому віддали на території Росії, і передати його її на потреби так званої російської спеціальної операції на території України. Таким чином, я можу чітко сказати, що історія з Депардьє стала для російських пропагандистів ще одним неприємним лакмусовим папірчиком. З ними не хочуть мати більше справи навіть найвідданіші прихильники. Навіть ті російські діячі культури, які донедавна відмовчувалися і намагалися зробити вигляд, що у авторитарній Росії нічого не відбувається. Оперна дива Анна Нетребко, з якою вже перервала співробітництво кілька оперних театрів у цивілізованому світі, також виступили із спеціальною заявою, в якій підкреслили, що засуджує війну проти України і ніколи не мали нічого спільного із Володимиром Путіним. І навіть не бачили його, а тільки тоді, коли він вручав їй якісь державні нагороди за музичну діяльність, що, до речі, не відповідає дійсності, тому що Нетребко протягом багатьох років була однією з найбільш відданих прихильниць Володимира Путіна у культурі. Однак і це зараз стало, м'яко кажучи, не дуже приємним фактом для кожного, хто хоче продовжувати свою кар'єру у цивілізованому світі. І це дуже нагадує мені часи, коли Радянський Союз боровся з Угорщиною або з Чехословаччиною, без усяких реальних мотивів окуповував ці європейські країни. Тоді також було чимало людей серед західної інтелігенції, які вважали, що мають підтримувати Радянський Союз. Хтось, тому що подобалися комуністичні ідеї. Хтось, тому що підтримував Радянський Союз під час Другої світової війни і забув той факт, що на першому періоді цієї війни Йосип Сталін був відданим союзником Адольфа Гітлера і разом із ним ділив Європу. Хтось просто по дурості, а хтось за гроші. І ось всі ці люди, і 1956 року, і 1968 року, змушені були, щоб не втрачати повністю репутацію у власних країнах, відмовлятися від підтримки Радянського Союзу. Бо ті злочини, які відбувалися на очах усього світу у Угорщині чи Чехословаччині, не дозволяли їм далі говорити, що вони є прихильниками комуністичних ідей або шанують внесок Радянського Союзу у перемогу у Другій світовій війні. Тому що задавалися досить прості питання. Якщо Радянський Союз переміг у Другій світовій війні і звільнив народи Європи від гітлерівської навали, чому він зараз діє саме так, як діяв Гітлер? Що відрізняє Радянський Союз від гітлерівської Німеччини? І відповідь на це питання була досить простою. А нічого не відрізняє. Просто ви підтримуєте Сталіна чи спадкоємців Сталіна так, як хтось у 30-40-ві роки 20-го століття підтримував Гітлер. Зараз до тих, хто підтримує Путіна, саме такий, можна сказати, гамбурзький рахунок. Можна сказати, що ці люди також мають
вибір. Або відмовитися від своєї репутації як такої, або спробувати пояснити, чому вони підтримують Володимира Путіна у жорстокій війні проти України. А з кожним днем робити це все важче і важче, тому що на екранах телевізорів і в інтернеті фотографії знищених будинків Маріуполя і Чернігова, фотографії людей, які втрачають все під час російських бомбардувань, повідомлення про смерть мирних мешканців, про військові злочини російських солдатів, що вбивають, грабують і гвалтують. І все це навіть не так, як було під час агресії Радянського Союзу проти Угорщини чи Чехословаччини чи навіть Афганістану. Тоді не було інтернету, тоді факти з'являлися набагато пізніше, ніж їх встигали осмислити люди. А зараз можна сказати, що Російська Федерація здійснює воєнні злочини буквально у прямому ефірі, буквально на камери світових телевізійних кампаній. Такої демонстрації злочинності цілої держави і цілого суспільства ще не було в історії. Можна сказати, що Російська Федерація вже зараз виставила себе на суд людства. І тоді виникає питання, а який такий Жерар Депардьє, навіть якщо йому подарувати безліч виноградників на території Російської Федерації, навіть якщо дати йому російський паспорт, навіть дозволити йому звільнення від податків, погодиться з тим, що всі будуть вважати його прихильником вбивць. Звичайно, самого Володимира Путіна чи Дмитра Піскова, який обслуговує Володимира Путіна і змушений вже буде обслуговувати його аж до спільного судового процесу проти військових злочинців Російської Федерації. У депутатів Державної Думи, які вже проголосували за таку кількість злочинних рішень, яких вистачить на пожиттєве покарання і для Володіна, і для інших маріонеткових мерзотників. У них немає ніякого вибору. Вони зробили свій вибір тоді, коли не змогли зупинити злочини Російської Федерації проти України і коли фактично продемонстрували перетворення Російської Федерації на Четвертий Рейх на чолі з новим Адольфом. Але у всіх інших, у тих, хто ще не заплямований саме цією війною, є можливість потроху відповсти від тих, з ким вони співробітничали всі ці роки. І зробити вигляд, що після 2014 року нічого такого не було. Чи сказати, що це просто дурість, за яку потрібно буде відповідати, але не злочин, тому що злочини не підтримувалися. Так, акторка Інгеборга Дапкунайте, яка також втекла з Росії, зараз говорить, що найбільшою її помилкою було не втекти ще 2014 року, і вона розуміє, що цю помилку не можна виправити. Але ж зараз акторка вже залишила територію злочинної федерації. Зараз вона не хоче нічого мати спільного із вбивствами, які здійснює російська армія на території України. Так що не треба просто нехтувати тим, як хоче втекти від відповідальності за злочини Володимира Путіна Жерар Депардьє. Скоро у російського фюрера не залишиться жодного прихильника у цивілізованому світі, а потім цих прихильників буде все менше і менше у самій Росії. І єдині, з ким Путіну можна буде говорити щиро про власні злочини, будуть його охоронці. Ну і до певного моменту його власні генерали. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!